російською або взагалі без неї. В Україні з вересня планують переглянути шкільну програму, де досі викладають російську мову. Україною вже шириться відповідна петиція з проханням вилучити зі шкільної програми предмет російська мова. Чи підписали б такий документ дніпряни і що думають про скасування російської у школах, народні експерти розкажуть. Я вважаю, якщо є в цьому потреба, якщо більшість людей підпише цю петицію, тому я взагалі, ми можемо російською, українською розмовляти, також трохи вивчаємо англійську. Ну, взагалі, ми самі зі Сходу, нас там багато людей, які спілкуються виключно російською мовою. Хто як? Я вже і так говорю, мені все одно. Тут вже треба дітям нашим, вже українською, мабуть, я так думаю. Хочу таку петицію зробити, ви б саме підписали таку петицію? Та я вже стара. Ну і що, у вас же є внуки, напевно? Внуки, вони по-українськи вчаться. Так, петицію, мабуть, я б таку все-таки підписала, тому що в школі діти займаються, в принципі, на українському язикі і учать український язик. А розмовляти люди можуть, мені кажуть, вже на тому язикі, на якому їм удобно. А за ісключення шкільної програми, так, я вважаю, що не треба ворожу мову вчити. Давно потрібно це зробити. Я в Луганській області, мені тяжело розмовляти українською. Хоч я намагаюся перейти на неї і все. А син давно перейшов і сказав, що не буде більше розмовляти російською мовою. Що я вважаю, після того, як вони вбивали наших дітей, батьків. Напевно, підписали б. Тому що жодному з нас, я так вважаю, не подобається те, що зараз у нас тут коїться. Тому є якась така є потреба хоч щось зробити, щоб було краще. Ну, хотіла б ти вивчати російську чи ні? Ну, не зовсім. Але... Говори, як знаєш. Ну, але російська мова іноді теж десь потрібна. Ну, я так, ну, взагалі російську мову я б не дуже хотіла вивчати, тому що слишком багато уроків би було в школі. Я на українській завжди розмовляю, тому я вважаю, що ми живемо в Україні, повинні розмовляти тільки українською мовою. Ну, підписала б таку петицію? Підписала б. Обов'язково.